скільки дітлахів! Привіт! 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 А що, інші не снідали сьогодні вранці, ні? А ну давайте разом! Привіт! Ой, які ви сьогодні гарні! У вас свято, так? Так! О, Каріна! Та ти що? Новий рік на носі! Носі? Так! У кого на носі? У тебе? У кого? Каріна! У тебе на носі! Варі, знову твої жарти! А давай сьогодні і Дід Мороз прийде? Так! І Снігуренька? Так! Ще справжні? Так! Оце так! Я теж хочу на Діда Морозу! А давай, давай ми з тобою зачекаємо і на Діда Мороза подивимося, давай! О! Слухай, Каріна, я придумала краще. Давай що? Зараз ти, коли ти йдеш лісом, ти ж у нас крилата. Швиденько знайдеш Дідуся Мороза і приведеш до нас. Я обов'язково знайду, Вань! Давай, не парися, Каріночко, бувай! Вань! Слухайте, малята, а ви Дідуся цілий рік чекали, так? Так. Ой, молодці. Ну що, як ви вважаєте, виросли ви за цей рік? Виросли? А ну покажіть, ну як ви виросли. Підніміть так рученята до мене. От Дідусь Мороз зрадіє. Цілий рік вас не бачив. Правда ж? От, слухайте, малята. А ви цього року добре слухалися? Так.